Масштабний приліт по складах БК росіян у тимчасово окупованому Сорокіно Луганської області. Йде активна детонація, зазначається, що до лінії фронту приблизно 130 кілометрів. Телеграм-канал українських артилерістів із дивізіону «Тіваз» написав про ефективну роботу старшого брата, а проект «Астра» розповсюдив версію про влучання у штаб російських окупантів. У «Інформнапалм» зазначили, що активно вибухав склад боєкомплектів ворога. Попередньо вибухи лунали в районі місцевого заводу «Юність». Деталі цієї операції ще уточнюються. Короче, у нас опять что-то пролетело. Опять в тот же район. 4 конкретных было, короче. Ай, заелял бы не пинбрать. Краснодон, как всегда, нам весело. На тимчасово окупованій території України підірвали авто астраханського депутата Дениса Харитонова, який воює у складі російських окупаційних військ проти України. Окупант вижив, проте машина, на якій він виконував бойові завдання, згоріла дотла. Каже, слава Богу, що він сам не згорів і встиг врятувати документи та особисті речі тяжко пораненого товариша Шмеля, заявив потерпілий. Підривом уже зайнявся особливий відділ бригади. Тривають нині слідчі дії. Нафтобаза та електропідстанція – результати успішного полювання дронів СБУ на території РФ цієї ночі. За даними наших джерел, дрони СБУ активно працювали в Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, бавовна палала на нафтобазі «Оскол нафтопостачання» біля населеного пункту Старий Оскол та на підстанції Єлицька потужністю у 500 кіловатів. Росіяни у місцевих пабліках всю ніч скаржилися на серію гучних вибухів в районі нафтобази в Білгородській області, а губернатор Липецької Артамонов підтвердив пожежу на електропідстанції. До речі, вона живить тягові підстанції російської залізниці, нафтоперекачувальну станцію Становая та забезпечує транзит між Липецькою, Орловською та Брянською енергосистемами. Щоправда, за даними губернатора, дрони були нібито придушені засобами РЕП. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, залишатиметься законною ціллю для СБУ. Заходи для підриву воєнного потенціалу ворога продовжуватимуться, зазначило поінформоване джерело. Ну а тим часом Міністерство оборони РФ заявило, що над територією Липецької області вони перехопили 4 безпілотники, ще 12 над територією Білгородської області, 8 над Курською та 4 ракети «Шторм Шедов» і 7 БПЛА над територією Криму. Також, за даними ворожого Міноборони, за ніч засобами ППО нібито було знищено ще 12 реактивних снарядів РСЗВ «Вільха». Росіяни напередодні обстріляли ракетами Харків. 2 влучання зафіксовано за межами обласного центру у найближчому передмісті, повідомив міський голова Ігор Терехов. На Харківщині намагаються вивезти жителів Вовчанська. Голова Харківської ОВА Олег Синігубов заявив, що у місті перебуває ще 5000 людей. Мешканці прикордонних міст та сіл розповіли нашій журналістці з Харкова про те, як окупанти обстрілюють їхні домівки. Зачем? Ну кому я погано зробив? Я в хаті був, по дверям відкрив вогонь. Біля нашої хати там, там уже, мабуть, метрах з півкілометра там ідуть бої вже. Автомат. Крик все время. Чути, як людей там ранять, мабуть, чи я там знаю, що кричать команди якісь воєнні. Стріляють все время. Снаряди летять постійно, і днем, і ночі. Хлопці Збройні сили відбивають атаки агресора. Зараз місто під контролем, всі вулиці під контролем Збройних сил України. Дякуючи хлопцям. Щодо населення, населення евакуюється, тому що обстріли продовжуються масовані. Вони не займали ніякі позиції в місті, не були там, були невеличкі групи, які намагалися зайти на територію і на вулиці міста, але ще раз кажу, що Збройні сили відсікли це намагання і зараз місто повністю під контролем Збройних сил України.